Всім привіт, з вами Ігор. І таки, да, ви правильно зрозуміли, вже я вмикнув своє опалення сонячне. Зараз ми зробимо огляд коротенький його, подивимося, як працює пізніше сонячний колектор, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ на опалення, розраховане опалення, там електроплитка, такі активні нагрузки. До речі, хто перший раз зайшов на мій канал, заходьте в опис під відео або в кінці відео будуть тут такі квадратики з посиланнями на всі мої плейлисти, на всю мою альтернативу. Це саморобний тепловий насос, дуже простий, ефективний, найдешевше опалення, яке зараз існує взагалі. І досить непогано воно мені подобається, надійне, не залежить ні від сонця, ні від вітру і т.д. і т.п. Сонячна електростанція теж на опалення розрахована, там електроплитка, опалення, сонячний колектор повітряний і вітряк. Все, заходьте, дивіться, що кому подобається, те й дивіться. О, включив я, вмикнув опалення вже, бо стало якось дуже холодно з початку вересня, якось так різко похолодало і не хоче назад, воно теплішать, вертається до тепла, чомусь така рання осінь розпочалася і досить холодна, вночі в нас вже і до нуля опускалося, і навіть заморозки були. А так-то, ну, плюс 4, плюс 5, плюс 6 вночі, ну, це ні про що, це досить холодно. І якщо в хаті не топить, то, якось казали мені, буде в хаті плюс 14 тільки, уявляєте. Я не уявляю собі навіть, що зараз в квартирах, який дубак там робиться, без опалення. І я дивився прогноз, до речі, там на тиждень вперед, що ніякого потепління навіть не передбачається. Воно так і буде, в день щось 16, 17, 18, 20, там ще й задощиться. Ну, взагалі така погодка, якась, я ж кажу, рання осінь. Тому вже я вмикнув сонячну електростанцію, я вмикнув трохи раніше. Ще, мабуть, після попереднього відео відразу. А от колектор сонячний я вчора вже вмикнув, понадівав труби верхню, нижню, там повключав все, вже він працює. Так, ну, мабуть, хватить говорити, йдемо оглядати, як воно все працює. Ну, от ми вже біля мого сонячного колектора. От подивіться на нього і скажіть, що тут важкого, що тут взагалі робити. Він висить у мене на фронтоні будинку і дивиться на південний захід. Ну, не на південь, не зовсім на південь, а десь на південний захід. Бачите, таке зараз небо, воно трохи десь розвидняється, десь трохи тучки, колектор теж так то включається, то виключається, а так він працює. От. Я ж кажу, робити тут нема, що його робити. Короб дерев'яний, спереду полікарбонат, до речі, це 3 секції по 2 метра квадратних, метр на 2. Ну, такий самий оптимальний розмір, там матеріали, ці всі желізо, йде приблизно метр на 2, тому раджу отакий. До речі, там в плейлисті все є, як я робив цей сонячний колектор, заходьте, дивіться, там багато цікавих ідей. Підійдуть і вам, якщо ви там плануєте якийсь свій колектор, там не зовсім такі конфігурації чи ще якесь таке, то там все одно є багато таких цікавих ідей, яких ви можете примінити і до свого колектора. Там в плейлисті все є. Полікарбонат спереду, потім лист желіза, він у мене якби двойний, тобто лист желіза обдувається і спереду повітрям, і ззаду. Ну, там побачите в плейлисті, в відео, як я це робив, і задня стінка – це втеплювач. Все, оцей весь колектор, вентилятор, знизу заходить повітря, зверху виходить уже гаряче в хату. Оце і весь колектор. Так, зараз подивимося, він, до речі, зараз ще поки не виключився, невідомо, від чого він працює. Сонця нема, але ми зараз подивимося, яку він видає температуру. От ми біля терморегулятора дешевого китайського з Aliexpress. І зараз він ще чомусь дує 36. Але температура падає потрошку, бо зайшла тучка. Ну, а так виходить сонечко, вона піднімається, включається. При 30 градусах він в мене включається. І десь там бачив до 40-45 сьогодні росло, бо така хмарність досить густа сьогодні. Зараз до 30 він опуститься, виключиться, ну бо що він буде просто дуть. Хоча 30 градусів це теж непогано. Зараз, до речі, в мене плюс 25 у хаті завдяки колектору і сонячній електростанції. Ну, ми, мабуть, не будемо чекати, поки він виключиться. Підемо подивимося, що видає сонячна електростанція. А, отут, до речі, не знаю, видно чи не видно, отут дме тепле повітря. О, а тут воно всасується, в цю трубу всасується, о, виключився, а цю викидається. Ну, я їх розділив ДВПшкою, щоб воно наче з однієї в другу не передувало. Так, ідемо дивитися, що там сонячна електростанція видає. А ось ми біля щитової моєї сонячної електростанції. Це все, що є між панелями і нагрузкою. Ось о, два автомати для постійного току спеціальні. 40 амперні з Aliexpress. І два ваттметри. Це ваттметр на тепловий насос. О, і ми зараз подивимося, що в нас видають сонячна електростанція на 8 кВт в таку не дуже сонячну погоду, так би мовити. Так, де тут потужність? Ага, ось о, 746 Вт, ось о, бачите? Друга строчка, 748, ну потроху росте, я ж кажу, сонце то вилазе, то залазе. О, то заходить за хмарки, 751 поле на криші і 782 поле. О, це те, що за хатою, по 4 кВт. Ну, в таку пасмурну погоду, бачите, десь приблизно 1,5 кВт видає ще сонячна електростанція. Не знаю, скільки там в кіловатах колектор видає, ну, сонячна електростанція. І цього для опалення зараз вистачає. Тут, якщо подивитися навіть на термометри, тут, бачите, ну тут вони трохи, звісно, та не трохи, вони гарно брешуть. Хоча в мене тут у ванні тепліше, 32 градуси, у мене тут і тут 32. Але потужність проходить через цей ваттметр, оця вся, і він трошки гріється, і він підбріхує. Якщо подивитися оцей ваттметр, який зараз через нього нічого не проходить, то в нього 32. О, навіть уже, ну, моргає, 32-31 градус, бачите? О, ну, тут, мабуть, стільки немає, це, мені здається, щось забагато. Так, а ну, концентруйся. Ну, от так от працює моя альтернатива, бачите, сонячне опалення, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ. І як воно все тут влаштоване, працює, дивіться, там в плейлистах я все це ретельно розжовую, показую, розказую. Зараз на це все нема часу. Дивіться, робіть, все це просто, недорого, якщо так робить, о, таким найпростішим варіантом. Якщо, звісно, там вішать все по-правильному, там оці інвертора, контролери, акумулятори, то ця сонячна електростанція буде в 2 рази дорожча. А так у мене самі сонячні панелі, два автомата, два ваттметра, ну це ваттметри так, чисто для контролю, і от такий от сонячний контролер, разом з твердотільними реле, отут вони теж видно. Я ж кажу, як воно все це працює, заходьте дивіться. Отак от можна опалюватися безкоштовно. І таке опалення сонячне, колектор і сонячна електростанція буде забезпечувати мене теплом, гарячою водою, електроенергією для готування їжі аж до кінця осені. Ну все. Всім до побачення, якщо є якісь питання, пишіть, питайте, дивіться, краще дивіться відео, там, мабуть, всі відповіді вже є. Все, до побачення, дякую за перегляд. А от іще й не все, ось визирнуло сонце, і я вирішив досняти трошки хвилинку. О, зараз поле те, що за хатою в мене видає вже 2300 Вт. А, бо сонце вже наче так до вечора йде, а поле на криші 1300 Вт. І зараз подивимося, що сонячний колектор. О, та сонячний колектор вже нагрів 47,5 градусів. І температура росте, продовжує. Я думаю, що і до 50 доросте, а може і більше навіть. Ну, а тепер точно все. Тепер всім до побачення.